Місто професій розпочинається на вході у парк імені Тараса Шевченка. Заходячи у місто професій, кожна дитина отримує ось такий паспорт. У ньому вона пише своє прізвище, ім'я і навіть ставить власний підпис. Відходимо за паспортом. Стоїш? Відходимо за паспортом. Ми виписуємо діткам паспорт, щоб потім вони з ними могли підходити до різних так званих роботодавців і пробували себе в різних професіях. Четвертокласниця Вероніка Синчишин прийшла на проект разом з мамою. Я хочу спробувати допомагати людям. Дитина все-таки дійсно має попробувати, як на цьому фестивалі, різні види професії, щоб дійсно вона обрала ту, яка припадає їй до душі. Вона вже дійсно зі мною поділилася, яким вона хоче стати одного разу, не знаю, можливо, вона вже чуть-чуть і передумала, вона хотіла стати дизайнером і навчатися в Англії. Ну, побачимо, чи в майбутньому це здійсниться. На цій локації військовослужбовці показують дітям зброю, каски, бронежилети і маскувальні сітки. Вона використовується для маскування снайпера під час бою. Платиться вона, сама сітка купляється, а платиться вже переважно самими снайперами. Снайпера плетуть її на, під своє місце маскування. На одній з локацій працюють поліцейські. Серед них – кінолог Андрій Заєць, який знайомить дітей зі службовим собакою. Службова собака, яка використовується по пошуку людей, слідових запахів, шукає речі людей, які втрачені бувають. Мені дуже подобаються собачки і займатися з цими тваринами. Погасити пожежу і знайти міну можна було на локації рятувальників. Також діти мали змогу спробувати себе у ролі лікаря. За ознайомлення з професією дитині дають ось таких 50 гривників, які вона згодом може обміняти на іграшки, морозиво, солодощі або ж канцтовари. Дві бджілочки. Паспорти ми забираємо собі. Так. Найдешевше, що в нас є, це є такі маленькі цукерочки бджілки. Є по різній ціні і за різними критеріями оцінюються. Діти вибирають собі те, що самі хочуть. Залежно, скільки вони можуть купити, залежить від того, скільки професій вони пройшли. Поліції, доктора і пожарника. Скільки грошей заробив? Десь 1200 ми заробили. Що собі купив? Морозиво. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.